Сьогодні у Дніпрі відкрив двері ще один ретро-музей. У ньому 40 видів техніки. Найстаріша – 20-х років минулого століття. Дніпрянин Олексій Прокоф'єв збирав експонати понад 10 років. Каже, пристрасть до ретро-авто успадкував від батька, який також цим захоплювався. Помимо автомобіля є дуже багато предметів старини і старинних, старих, правильно сказати. Є документи старі, царська імперія, російська, не тільки царська імперія. Достались теж різним путем, обміном, покупки здесь, за границей. Олексій каже, спочатку просто колекціонував речі та авто, збирав їх у себе в гаражі. А коли місця стало бракувати, вирішив створити музей. Усі експонати збирав власноруч. Одні привозив з Європи, інші купував на блошиних ринках, треті знаходив в антикварних крамницях. Це історія. Тобто ви заходите сюди, це повністю історія того, що було, ну, може бути, не в вашому дитинстві, да, але наверняка в дитинстві ваших батьків. То есть та же самая коляска детская, те же самые велосипеды, машинки, все остальное, это все из детства, да, это прошлое. У музеї машини як вітчизняного, так і іноземного автопрому. Там можна побачити як BMW Dixie та DKV, так і добре відомий Москві 400. Кожна річ має власну історію. Ззаді в этом автомобиле есть тещине место. Что такое тещине место? Я вам покажу. Это открывается два крючочка. Вот, поднимается люк, и там есть сиденье. Данной вариации сиденья мы здесь не сделали, но место это оригинальное и полностью сохраненное. Зануритися у минуле можна по буднях з 11 до 17, квиток 100 гривень. Приймаються групові замовлення. Марія Требушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».